У ЦНАПах Закарпаття можна пройти спрощену процедуру реєстрації шлюбу та отримання деяких документів. Такі нововведення вже доступні і в Центрі надання адміністративних послуг Зарічанської громади. Оскільки адміністраторами нашого центру здійснюються делеговані повноваження з реєстрації актів цивільного стану, а саме проводиться державна реєстрація смерті, шлюбу та народження, дуже часто відвідувачі запитували, чи можна у нас оформити повторне свідоцтво, чи оформити у нас витяг з реєстру актів цивільного стану. Ми звернулись за погодженням до районного відділу ТРАЦ, після чого між Зарічанською сільською радою та Західним міжрегіональним управлінням юстиції було укладене узгоджене рішення. Підприємство НАІС провело навчання для адміністраторів ЦНАПу. Після працівникам установи розширили доступ та дозволили надавати відповідні послуги. Окрім спрощеної процедури реєстрації шлюбу, місцеві жителі можуть отримати повторну видачу свідоцтв. За витягами з реєстру актів цивільного стану громадян оформляти у нас зміну імені чи розірвання шлюбу. Для того, щоб отримати необхідну послугу, громадяни мають звернутися до Центру надання адміністративних послуг та надати необхідний перелік документів. При зверненні заявника в першу чергу завіряю дані в реєстрі. Якщо все правильно, ми оплачуємо квитанції, державне мито, заношу всі відомості в реєстр і потім передаю пакет документів до ДРАЦ. Необхідний документ заявник може отримати того ж дня, каже Тетяна Зінич. Ця послуга дуже зручна для користувачів, адже більше немає потреби відвідувати багато установ для отримання довідок. Як я сказала, проплачуються квитанції, це є послуги платними. При вході у ЦНАП розміщений термінал самообслуговування. Звичайно ж, дівчата-адміністратори допомагають відвідувачам з оплатою. Є можливість також у нас оплати онлайн. Також одночасно з оформленням свідоцтва про народження у ЦНАПі можна зареєструвати місце проживання дитини, оформити державну допомогу при народженні дитини та пакунок малюка.